Сумські танцюристи взяли бронзу на фестивалі спортивно-бального танцю у Блекполі, що у Великобританії. За перші змагались близько 200 пар з усього світу, втім наші опинились у трійці кращих. На досягнутому зупинятись пара не збирається. І з ними познайомились наші журналісти. Ніжно та елегантно Богдан та Валерія кружляють на паркеті. Вони повторюють номер з чемпіонату The Junior Blackpool Dance Festival. Тренер наголошує, це найпрестижніший турнір у танцювальному світі. Навіть якщо ти чемпіон світу, але ти не чемпіон Блекпула, то значить, треба ще трудитися. Тому це турнір, який имеет уважение у всего мирового сообщества бальных танцев. Поэтому, конечно же, попасть туда – это было большой удачей, большой работой. Готуватись до чемпионату пара почала еще в серпне. Готовились весь год, потому что у нас начало сезона, мы поставили себе цель попасть на этот турнир, который проходит в апреле месяце. Поэтому с августа месяца у нас началась плодотворная работа к этому турниру. Тяжело было быть там, и смотреть, с какими парами ты будешь соревноваться, потому что там были самые топовые пари. Сам турнір відбувався у декілька етапів. Учасники фестивалю проходять відбіркові тури, однак свої результати до останнього не знають. Там либо первое называют, либо все. И нас называют первые, то есть там весь зал тоже в шоке, там все в шоке. И мы тоже в шоке, там, ну, то есть первых минут пять это было просто, ну, что-то вообще нереально. Валерія та Богдан по секрету зізнались, перебуваючи у Блекполі, прийшли справжньому штру. Лише тренування і час на сон. І так цілий тиждень. Втім, воно того варте. Мені кажется, якщо б я не займалась танцями, я б не знаю, що я делаю. Ну, чесно, я не знаю, чим би я займалась. Как бы, вот танці я от сразу прийшла, і я поняла, що мені це треба, мені це подобається, все. Попереду ще багато перемог. У наступному році на цьому ж чемпіонаті обіцяють посісти перше місце, наголошують сумські танцюристи. Анастасія Острокова, Юрій Щенко, новини СТС.